ось я купила маску і антисептик до школи, повністю готова, а тепер біжу дізнаватися розклад. Цьогоріч Анастасія Василевська йде до 11 класу. Дівчина показує, що братиме з собою на навчання. Почати треба з невід'ємного атрибуту кожного майбутнього абітурієнта – це довідник з підготовки до ЗНО. І от математика цього року обов'язкова. А також, напевно, варто розказати про не менш невід'ємний об'єкт – це ноутбук, адже навчання, як і дистанційне, так і очне, і нам потрібно бути готовими до всього. І цей прилад замінює нам, напевно, школу вдома. Для того, щоб діти мали змогу навчатися дистанційно, купили 13 відеокамер, розповів директор української гімназії Анатолій Крижанівський. Клас розділений на дві групи. Одна група працює тут, в гімназії, інша вдома, в режимі самопідготовки. Отож, для того, щоб цей урок у них відбувся більш якісно вдома, значить, ми хочемо в той кабінет, де буде урок з одною групою, паралельно буде трансляція для тої другої групи, скажімо, в режимі онлайн. А це тернопільська школа номер 6. Сюди у перший клас піде Ангеліна Марків. Сьогодні разом з мамою вони прийшли до школи, щоб отримати підручники. Підготовка до школи цього року має такий специфічний характер. Ми всі перебуваємо в умовах пандемії, коронавірусу. І тому важливо було все це врахувати і розповісти діткам, як саме правильно поводитися, які основні правила безпеки. Першокласниця Ангеліна розповіла, які знає правила карантину. Купила маску, антисептик, я кожного дня буду їх носити до школи. Маски я не люблю носити, бо вони незручні, але треба. Триматися дистанції 3 метри. Не обніматися, не цілуватися з друзями. А якщо дуже хочеться, то можна дати повітряний поцілунок. Цьогоріч до першого класу у 6-ту школу підуть 158 дітей, розповів директор навчального закладу Олександр Остапчук. За його словами, для того, щоб не було скупчення учнів, у школі облаштували два входи. Молодша школа буде заходити і виходити через один вхід, а середня і старша школа – через інший. Окрім того, в нас навчання відбувається в дві зміни. Це знову ж відбудеться певне розведення дітей. І ми змістили початок уроків. Старша школа буде навчатися з 8 години 15 хвилин, а молодша – з 8 години 30 хвилин. Тобто переміщення дітей буде тут трошки таке дійсно обмеженіше. Будемо надіятися, що буде зручніше для дітей з точки зору безпеки. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.